Так, тут я зібрала таку кучку, скажімо, от так, маленьких приманок. Зараз такі, це більше весняні такі, скажімо. Але спробуємо зараз. Зараз теж холодно. Ось така півторадюймова бітел. Щось по типу ларви. Теж саме жучок такий. Личинка стрикози. Далі в прошлому році у нас працювали по весні дуже гарно ось ці віброхвости. 1,6 дюйми маленькі, топові. Цей колір зайшов, але більше на озері. На річці так не практикували їх, а на озері місцевому, то вони супер йшли на окуня, просто кайфові були. Рачки оці мені рекомендували в магазині. Як супер приманки на окуня, тут менше також 2 дюймів. Але я жодного окушка на нього не зловила. Сергій, ти зловив хоч одного окуня? В минулому році на ось ці речки. Ну, я з жодного разу не зловила. Але взяла теж по 38, він колихає 38 міліметрів, то менше 2 дюймів. Ось така бабка, 1,8, теж не знаю що. Ну, взяла сьогодні, спробую, але теж має працювати. І ось такі вездагери фанатіковські. Ось цей колір розовенький, то він іде 2-дюймовий, а цей салатовенький такий яскравий, 1,6, він дуже гарно працював у окуню весною навіть на водосховищі, то супер кльово. Так що ось така збірна на сьогодні, там ще ті ларви, я вам показувала, та рачки, але вони 2 дюйми, а це вже поменше 2 дюймів, будемо ще пробувати це. Може окуня якось звабимо, подивимося, що буде. Якби ще такого бідла треба замовити поменше, точніше не поменше, а в інших кольорах, різних. Так, поставила я, коротше, ось таку приманку пасивну. Танта, шишка, ейрліч, хто як не називав. Коротше, я все хочу видовбати окуня якогось. 1 грам стояв, не брав, 2 грами стояв, не брав, 3 грами поставила, щоб далі закинуть її. І до дна діставала, бо трохи присутня течія, коротше. І той, скажіть, будь ласочка, друзі, не пада на дно. Там на ньому й ходить з воблярочками, казав, зловив окушка. Не знаю, поки ще пограюсь з силіконом, може пізніше поставлю теж воблер. Я хотіла поставити на щуку взагалі-то. Але не на цей спінінг, той заберусь, Сергія. От що треба зробити, щоб зловити щуку? Ніякі приманки не допомагають. Просто візьми чийсь спінінг і на нього лови. Вже таке не перший раз. І в мене таке було. Його. Іду, йду. Сергій щось зловив. Побіг вперед. На диво. В основному... Ти чо, припух чим? Ти ж пішов окуня ловить. Короче, на берегу зірвалася, думав, уже в воді, а так в воді на глибині, короче, я її схватив, а да. Вона обірвала мені на берегу. Вон, приманка. На то я гризок, без хвоста. Без хвоста, на то. Вон. Да, без хвоста гризок. Зікрою. Ну, ми відпустимо її, там нема 50 сантиметрів. Да, ми відпустимо її. Всім привіт. А приманка вже, а хоча вона відгриза, ну ладно. Шлюр повністю зійшов, коротше. А вовка вон окуней на воді лову. Він бачив, як ти витягнув. Так, да, не дивайся. І каже, склюнула в озикарях там. Зізнала, да? А я в озикарях витяг. Угу. Ну вона водила. Коротше, вона двох этот. Флюрокарбон перервала мені, на берегу зійшла і сплила на глибині. І ще, якщо б я її не взяла, вона втекла. Вона вже втекла, я її догнав. Ну, звісно, що ти з двадцяткою ходиш, вона та ще й узол. Перервалась, то... я її хотів витягнути. А, то він на вузлу ростой. То, а, ти поняв? Да. Ти слабкий вузол з той зв'язав. Вон, приманка, бачиш? Така ікряна. Опа.
Класс. Не сломай магнитики. Вот. А там отпустим, разойдет. Слухай, чувак, а тобі не здається, що на чий спінінг ти рибу зловив, я пересете? Значи я риба. Твоя. Ми то хто буде платити? Ні, ну покажи нам нормально, що ти її кидаєш, як не знаю що. Ну, дивіться. Хоч давай фотки поробимо. Переверни її гарно. Та що ти того Вову соромишся? Чи Вова щук не бачив? Ну ти даєш. О, класно. Ну така стрілочка. Ну така до кілушки, я думаю, десь. Парі десь неї. Клас. Давай сфоткаю. Стій так. Кльово. Ще так. Клас, жовтенька ти. Ладно, все, давай, викидуй її, бо я думаю, що вона маленька. Я пішла окуня довбити, я хочу окуня знайти. Давай, перев'язуйся, іди, кидайте. Я пішла туди трохи далі. Все. Ось такі справи, друзі. Сьогодні просто офігенна погода. Клас. Тільки єдине фігово, що мокро. Я не в резинових сапогах. Та й Сергій. Ноги намокли, а так, звісно, супер, так, клас. Так що Жор пішов? А це потепліло на дорогу? Я думаю, що не Жор, просто тепло вона вийшла поїсти. Наверно, де. Слухай, я хочу зараз ще трохи покидаю і хочу воблер прикрутити. Може, що крупніше, нормальніше, щоб хоч можна було забрати? Ну, так. Наверно, так. А тут окуні взагалі б взяла. Я дивлюся, вона б взяла там на то перед, это, перед корю, в корях, а там взяла. В корях, веде, дим. Я думав, коротше, флюрокарбон порвався. Він на вузлі розв'язався. Да. Так що неправильно я в'яжу. Слабо прив'язав, так. Да. Понятно. Сухо, це дала. Ну ладно, будемо щось ладно, випускати. Давай, випускай, я пішла, бо я хочу теж щось зловити. Хорошо, ставте да. Лайкози, як Сергій каже. Обалдели. Пишіть коментарі, нарешті. Февруарі дав щучку. Так, головне, що одна там хвоста відгризла, а це взяв оттуда. Ну. На той гризок, так усе. На гризок без хвоста. Норм, друзі, на вулиці плюс, напевно, десь плюс 8. На два дні така погода кльова. Я хотіла сьогодні ще зранку приїхати, але так і не приїхала. А це приїхали по обіді, як завжди. Ну все, я пішла, бо я хочу теж щось зловити. Давай, Сергію, перев'язуюсь, викидуй та пішли шукати щось. Може, щось хоч закілушне щось клюне, бо хоча щось нормальне, бо то таке. Все, все, лайкосики. Продовжуємо. О, щось там погнало. А клюнуть в мене не... О, ударчик. Це вже щось цікавеньке, друзі. Хто ж там такий? Як наче вантажик мені пікнуло. Коротше, в мене вже було таке не раз. Тільки купили Сергію той спінінг. Думаю, дай візьму попробую. І щуки як починають довбати. Довбуть і довбуть. А сьогодні кажу йому. Давай візьмемо два моїх спінінги, а тобі залишимо. Коротше, кажу, давай, щоб і покидати на окуня м'якіше, і щоб потім перев'язатись на воблірок покидати. Бо його важкий спінінг, я його, рука швидко від нього болить. Непоганий, але... Ну, коротше, лови на мій спінінг і бачите щучка. Неочікувано, якщо чесно, на відвідний повідок. Приманки вже ті віброхвости відпрацювали себе на ура просто. Навіть без хвоста. На першому місці ми тільки прийшли, я вже і не знімала, думаю. Така глуш постійно. Не буду вже нічого знімати. Як щось клюне, тоді вже, може, зніму що-небудь для вас. На першому місці, ну як не на першому, там на початку далі відгризла хвостик йому з того віброхвостика. А тут, як бачите, і навіть без хвостика схопила ту приманку, та вдалося розловитися сьогодні на щучку. Бо щучку ми вже давно не бачили ще. З того відео з осінніх рибалок на лопані.
щучок не було. Був окуньок, був судачок, мало по одній штуці. Ну, ви все бачили, хто дивився попереднє відео. А щучки не захотіли. Жодних відгуків на електрика. Вже, чесно, не хочеться перев'язувати вантаж, бо тут в мене вже флюра залишилась, треба флюр перев'язувати. Бо це в чому фігня ловить без застібки, що хочеш змінити вантаж, то треба тупо відрізати, ну ви в курсі, тупо відрізати чебураку і по-новому то все прив'язувати. З чим, що мені не подобається. І кожен раз стає все менше і менше той флюрокарбунчик. Такий досі гірше, ніж коли ти ловиш застібкою. Але то може іноді впливає на клювання дрібного окуня. То у крупного окуня то якось взагалі, чесно, не соромить його ні застібка, ні навіть крупна приманка. Бо як згадаю, як я тут восени зловила окушка на 700 грамів на приманку 4 дюймового. То, та, а вантаж, друзі, вантаж. От напишіть зараз в коментарі, хто там уважний дивився відео і який там був вантаж 4 дюйма. А хто не дивився, от як ви думаєте? У мене була пасивна приманка. Блін. 4 дюйми. От напишіть, як ви вважаєте, який там був вантаж на окуні? То тут глибина така до 2 метрів. От зараз напишіть. Чисто так. Аби вгадати наугад. Що спробує таке, ніби, друзі, ніби пробує біла риба. Бо ну зовсім так. Так, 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 біла риба б'є. Угу. Так. Друзі, а я думаю, що то окунь так слабо бере. Почепила 1,5 дюйми. Йоперестете, гляньте, це трофей, реально. Що це таке? Чекай. Чекай. Це їжа для кота називається, ви бачите? На спінінг, їжа для кота на спінінг. Друзі, повернулась назад. Ой, з цими шпендиками. Втекла. Реально вона хотіла зіжрати. Ось цю помаранчеву бабку, жучка, 3 грами. Шок-контент, друзі. Як лупи біла риба, мальок білої риби. А я думаю, що воно ніфіга не засікається. Реально. Думаю, що за окунь якийсь слабий. О, знов тик-тик-тик-тик. Ух, це вже дебелий був клювак. Ух, блін, що то було? Нифіга собі. Друзі, то ж тут взагалі було? Капець. Тинцнула добре, але не витягла. Блін, ненавиджу ці слабі спінінги. Вони гарно грають для окуня. Ну, блін, відсікати їх не завжди виходить щось. Він загнеться, зараза, треба так дьоргати дебило, що щоб аж відляски пішли, щоб щось там підсікти. Хоча іноді само засікаються, гачки гострі. Фух. Це приколи якісь, це не рибалка, я не знаю що. Рибалка на білу рибу. Сюди б ще вольфрамчик такий грамовий. То цієї тюльки можна було б котину ловити. Ой, знов клювака. Точно біла лупить. Що значить 1,5 дюйми приманка, друзі? 1,5 дюйми приманка. І це ще я не перев'язуюсь на 1 грам вантаж. Якби ще був 1 грам, напевно, ще більше було б клювати.
Ну те, що кунчик, має бути тут окунчик. Такий гарний мальок активний, а кунчика не видно. Я хочу окунчика зловити. Йдемо вже завершати сьогодні риболовлю. Ще була під кінець в мене щучка, помимо того малька, але вона мені просто відкусила флюр, бо там нав'язано було на окуня. Я сьогодні, як не дивно, то завжди ходжу на щуку, Сергій на окуня, а я сьогодні навпаки на окуня. Так що така сьогодні рибалочка зі щучкою, з камсою. Так що йдемо вже на вихід, може там ще пару разів покидаємо. Трохи розпочинає дощик крапати. Тепло, гарно. Квашня трохи сходить. Тільки що ноги понамакали, а так все супер. Кльовий день. Хлопці сьогодні теж попідтягувалися там. Приходили. Окунька на воблерів. На воблеран зловив там. Хлопець один, так що сьогодні був гарний риболовний день. Але щука дивна. Невеликі приманки, нічого. На маленьку двохдюймову приманку. Та ще з відгризним хвостом. Ну і там два. У тебе два клювання щучок було, так? Так що такі справи. Так що все. На сьогодні все. Ставте лайки, кому сподобалось. Коментуйте. Підписуйтесь, щоб не пропускати нові відео. Всім пока-пока. Всім пока-пока-пока-пока.